маневрували, гасили пожежу, перевіряли спецапаратуру. Аварійно-рятувальне судно «Олександр Охрименко» вперше з часу зарахування до складу МВС України вийшло в море. Тепер судно має повністю військовий екіпаж, який у відкритому морі перевіряв можливості рятувальника, робота двигунів, маневреність, боротьба за живучість та інше. Нагадаємо, судно стало військовим ще минулого літа. З осені цього року воно базується в Одесі. «Олександр Охрименко» побудували у Сингапурі у 1987-му. Його довжина 61 метр, ширина 14, екіпаж становить 26 людей. Судно може застосовуватися під час водолазних, підйомних та наукових робіт. Автономність плавання 30 діб, дальність ходу 5800 морських миль.